На позачергових виборах до Верховної Ради Одесу, зокрема, представлятиме Віктор Баранський. Так вирішили на народних зборах Київського району міста. Тут Баранський працює 4 роки як депутат Одеської облради. У політика є багато напрацювань. Десятки тисяч людей отримали допомогу від його благодійного фонду та сприяння від самого депутата. На зустрічі опозиціонера підтримали ветерани та діти війни, чорнобильці, багатодітні сім'ї та представники громадських об'єднань. Дане движення я сприймаю як велику відповідальність перед людьми, які прийняли це рішення. І я буду робити все для того, щоб оправдати їх очікування, для того, щоб реалізувати ті цілі і задачі, які вони мне сегодня поставили. Я думаю, что мы сможем сделать намного-намного больше, и Киевский район станет образцовым районом не только города Одессы, а и Украины в целом.